Вже тут трохи кошу поміштує своєю бензокосою. Може, скільки скосив. Але приходив колега, несе свою бензокосу, що з нього барахлить. Але то карбюратор. У них одна і та сама хвороба. А Міша, то постійно так буде, розумієш? Я сезон більше не відкошу, якщо ще витримаю. Зараз і подивимо. Поремонтували ми той агрегат, що тут в неї було. Добавив я чуть подачі топлива, відрегулював, і все, вона тепер працює. Ще одна, Міша, перед заводком, ти ворічажок до гори даєш. Ти її не можеш завести, розумієш? Бери заводи, подивимося. Що з того є? Чи буде цей косити, чи ні? Давай спеціаліст заведе, бо то щось не дуже виходить. Слушай, будівельник ти добрий, дуже добрий. А щось техніка то не твоє. Все, ми пробуємо ту чудову техніку. А ти казав, що не просто. Можеш мені заодно газон покусити? Нічого. Каже, йди коси собі. Все, Міша, буде рубила. Щось не то заходи. Сьогодні дуже гаряче, десь під 30, напевно, навіть не дивився. Що ще хотів вам сказати в тих чудокосах. Ото чудо, що лежить. Зараз трохи присяду на гамак. Їх бажано не цей, ніколи не перегрівати. Сьогодні дуже гаряче, вона скоро нагрівається. Якщо ви її не будете перегрівати, то вона ще у вас руки походить. Якщо будете трошки давати шпрайсу, щоб таку жару, то вона довго не проклигає, то гарантія. Появилося світло. В першу чергу беру ніж до своєї газонокосарки під остро. Дивіться, який він тупий у мене. Затопився. Ну, фактично, я ж його, мені здається, не острив, відколи я її купив. Зараз поострю. І буду косити першу нею. Поміж то буду косити бензокосою біля тої рочі. Трохи то, трохи то, трохи сьо. А трохи буду віддихати. Ну, а ці всі подарунки ми підготували для вас. Кавоварка, аерогриль, мультиварка, набір каструль, бокси з солодощами. Дійсно, дуже гарні подарунки і за дуже прості умови. Вам потрібно підписатися на моїх друзів. Шукайте в кожного кнопочку подарунку, тисніть її, бо саме з них обиратимемо переможців в прямому ефірі. А ще за актив і лайки подаруємо вам гроші і солодощі. Підписуйтеся, проявляйте актив і отримуйте такі гарні подарунки. Взяла собі лопату, йду на город, треба мені чесник накопати, бо хочу замаринувати кури, а там треба чеснику. Але взяла лопату, бо так розумієте, без лопати ніяк не витягнеш чесник, бо він трохи глибше сидить. Зараз буду, підкопаю собі пару штучок, о, накопаю собі, там наниз візьму біля хати, ще цибулі собі пару вимкну. Щоб було, деколи чи до салату треба, чи на зажарку. О, та такий нічого, я вам скажу, чесник в мене вродився. Один більший, один менший, але тут в мене такий є файний лад. Ну, а ви де йдете? Ну, а я би все ради не дала без вас, чи як? Ви мусите мені всюди йти, помогти, правда? Я була б лопату обсікла та й все. Та стійте там, я принесу до вас, бо щось і запльонтаєте в бульбаці та й впадете. До вас там шукали. Я несу до вас, вже будьте там. Баба не може без роботи. Вона мусить бути всюди і все провірити, бо ніхто так не зробить, як вона. То страшна робітна. Thank you.
можна запаритись на такий жарі, якщо чесно. А тепер йду пообідаю. Треба трохи відпочити. О, чесничок який у нас ладнесенький. Ксаню, ти чесник загубила? Чесник тут вона куті. А наш ти його сушиш? Його треба, щоб він підсох. Ага. Так має бути? Ну. Ти так розумієш різне? Я його і помила. Ну, скажи, мені, Оксана так різне розуміє? Та господині благороди одна тільки. Добре, давай їсти. Що ви таке робите? Та знам, а хто не можу знайти інтернет, ні раз, я прав скинути. Задовбали в нас тим інтернетом. На свій телефон ви зняли сторіс? А я вже, а що мені це? А можете мені показати той сторіс? Во, дві! Але прикольний, во той сторіс ходячий. Йой, ну окей. І мій бере. І що, вже бере? Вже бере. Я вже заварила маринад на курі, винесла на вулицю, поставила тут каструлю, хай остиває. Зверху ще накрию крешечку. Коли маринад остине, я тоді покидаю в нього кури, і вони будуть маринуватися цілу ніч. А вже завтра зранку буде Ромцю їх коптити. Хто бажає рецепт, заходьте в нас і у збережених рецепт. Якщо ви побачите по городку людину, яка йде отак, знайте, що то йду я. Тому що я вже встигла зробити свої нові нігтики. Дуже файні, дуже ті, що такі собі зробила. Яскраві, жовтенькі, літні, одним словом. Таке небо якесь файне, голубоньке, я вам скажу. О, вже хоч трошки сонце захмарилося, сховалося за хмарками, то йшла, щось було дуже жарко. О, добрий день, півень, все, пішли далі. Зараз вам кину ті нігтики, які файні вийшли. Тепер можна вже посидіти, відпочити трохи. Знаєте, таке небо помаленьку затягається. Можливо, буде дощик. А нехай падає. Дощику треба. Я собі зробив кавки, взяв снікерси. І тако помаленьку собі відпочиваю. Тепер можна відпочити. Попрацював, тепер, знаєте, таке задоволення. Можна відпочити.